у нас тут кукуруза. На другу діляночку. Приїхали. Тут десь більше половини города, а там кукурудза теж була. Зараз її будемо дискувати. Работаємо. Тут на кінці он видно остатки ферм. Тут теж наша діляночка, була пшениця чужа. Ми вже спалили тут стерню, валки. Плануємо орати. Тут теж сіять. Гарно дискує кукурузу. Трактор зачот, дискова борона теж. Ну, якось отак. Якщо вам подобаються мої відео, то ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Ну і до нових зустрічей.